Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбеня. Я там вже все це домолотив. Так, а це чи є? Тоже гречку молотити можна? Ну нехай, пшеницю першу. Нива в оренді. Так. Поставлю я, мабуть, курс. Ага, понял. Поехал. Так, там тюки я уже возил, продавал. Я, так, здається, еще прицеп ячменю продав, бо вот нема его где зберігати. Здається, нашивки можна поставити, борта зробити викшеними. Може це зробити? Да, точно. Якась соя тут росте за забором. Це вже, здається, так, біжить 8, 10, це що, 15, ой, 10, ну, 10, непогано, надіюсь, блін, просто може бути таке, що туди, дивіться, за це нуд, я поки що так візьму. Вісім уже більше. Да. Нема нас на те грошей. Пшениця може зразу і буде вестись продаватись. Тюки то точно. А тюки, ну, дуже далеко треба вести. Ну прям капець далеко. Якщо по курсплею це робити, то там жесть. Просто жесть. Не знаю, де комбайна поставити. Ой, комбайна. Зіла. Отак, повернувся зараз до Юмза. Прям таке, що треба взяти ще одного прицепа в оренду, а можна підчепити ще одного? Надіюсь, можна. Може, і так і зробимо. Але ЮМС чомусь, ну, важко їде з ними. Ну, нехай, давайте попробуємо. Так, точно, я де брав? Я брав, робив по-іначому. Так, швидше знайти. Це наш цей прицеп. Це для тюків, оренда. Це. Чомусь UMS буксує сильно. Так, зараз навіску піднімемо максимально високо. Трактор мені всім більш-менш подобається. Так, тюки. Стек. Стек. Що таке стек? Нам стек не треба, хай буде слой. Почати на всю кнопку. Дивіться, як буксує. Я не можу розігнатись. 18. Це ж не його максималка.
Ну, показує, що прицеп важкий. За прицеп тюків щось 30 тисяч виходило. Але туди заїхати, то це капець просто. Дивіться, Юмс по ораному взагалі грузне. А за два прицепи буде 60. Там, здається, село якось Шкодунівка, чи якось так, забавна назва. Шкодунівка. Мабуть, все. Колеса занадто сильно буксують. Так, що там я нажимав? Shift-T. Shift дорівнює. Так, ого, мощно. Це ще не багато. Ай-яй, прийдеться ще раз їхати, якщо не більше. Ну, він буксує.
Так, треба зараз заточити. Де там? Я не можу. Та він загрузає. Зараз ще та сторона піде. А чому блокировка не працює? Дивіться, взагалі нуль. О, нам повезло. Забавно виглядає, зараз я лупану скріншота. Так, чи можна звідси зразу? Шкодуновка. Ну таке якось там їде. Ну дуже далеко. Я тоді їхав, то чуть би не вмер. Це дивіться. Сюди. А, ось тут поворот, все, сюди дорогою. Що у нас є село Шкодунівка. Там буквально невеличке село якесь. Пару хат. «25 навіть не їде. Я надіюсь, він десь там не перевернеться. Так, гречечка. Що у нас там на складі? Дивимося, в нас ще канови є. Що там ціна максимум ноябрь? 27 тисяч. 27 тисяч продавати буде можна. А по полям? Треба 98. Не в тему, це 98, я його продав і купив якийсь. Що от 71, 76. Ні, не буду поки цього робити. Просто про... Ой, не та кнопка. Да, чуть я схитрив. Їм зробив поле пустим. Нічого. Нехай. Скільки? А, у мене ще ж гречка біля хати є. Значить, треба брати ще одного комбайна. Його буде довго. Довго, але візьму, мабуть, не знаю, нива дорога. Хоча нічого нема дешевого. Дешевшого. Сильно, скажемо. Якщо сильно дешевше, то буде. Такий прикольний комбайн 1900. Де до його жаточка. Написано, що всі підходять. Будь-яка. Виглядає забавно. Бізони дорогі. Що тут по бункеру? Три куба. Що може бути більше? 3,3700 пише. Від чого це залежить?
От 800. Якась біла біда ззаду. Некрасиво. Що з ним робиться? Та ну його. Може його Юрин, то так дурує копить. Жатка. Жатка коротишка ще якась. Ні, тоді візьмемо, мабуть, простого бізона, як ми і брали раніше. Цей мегадішманус. Тільки от жатку до його хочеться взяти кращу. Бейзон. Ось таку. І поїхали. Де наш... А Нива шо? Ну Нива, блін, задовбала. Загрузила. Засіла. І де воно молотило це чудо? Зона треба. І в два акумулятора капець. Гречка бідно додається. Без січкарні січка, оце так. Скудненько. Життяра тут широка, як на такого комбайна. Їдем, їдем, молотить, і не знаєм, як це бить. Щось таке.
300 літр. Як тут то можна відкрити? Не можна. В бункерах зазирпнути. А може атак? Теж ні. Гуречка. По периметру. Хай трошки проїде, щоб побачить, що там ЮМС. Ого. Череда в його ззаду. Де він там? І нічого собі. Скоро приїде в Шкодуновку. Шкодунівка. Поїхав. Щось тут з вихлопною, хіба вона має так кричати? Ай. Ой. Тут тобі що тут може щось треба робити? Парачка води. А тут а нуль. What the hell? What the hell? Полетел. Андрен-рен-рен-рен-рен-рен-рен-рен на пускачі. Андрен-рен-рен-рен, в кабіну не заліз, но їде. Уже тільки ночь закінчилась, у їх вода. Там уже кури яйця несуть. Майже піддон. Капець, як гривні деруться. Це жах. 124. А, кури голодні. Ай-яй-яй. Так, давайте, цей майже і повний. Курей чуть нагодуємо, а остальне, мабуть, продамо. Продамо тут зразу. Нема де його дівати.
Нічого з цим не зроблю поки що. Ще не знаю, що там з цінами на цю пшеницю. Так. Пшенця. Ну, на пшеницю ціна більша, ніж на цей ячмінь. Ух ти, що ж, ледве затормозив. Добре, що нас тут зразу і продати можна. В цьому селі не треба їхати десь за мільярд тисячу кілометрів. Сліпся родися, жита пшениця. Нормально. Тож гроші. На мішок селітри. Тут зразу ж, мабуть, наповимо на за їх. Поля широкі та безкраї, чому чути небокраї? Бізон наші гроші усирає. Життя таке у нас. Що там, нива стоїть? І той стоїть? Ні, той не стоїть. Ниво, де твоя економія? Ниво, що повна чи що? Та ні. Ну добре, хай. Так, аби цей не засів, роботяга, бо йому важко. Куди гречку сипати, ніхто поки що не знає. Так, чим на гречку, гречка. Іди сюди, нічого собі. Іди сюди, усюди. Ми багаті. Ми будемо багаті.
Єдиненька проблемка, що немає де ту гречку складати. Сипати. Так, шістая нива там. Ковбаситься. Взагалі не розумію, що вона хоче зробити. Да, два бункери з цього поля не буде. А жаль. А хотілося. Зберегти гру. Зберігайся в мілісекунду, а не так довго. Бо ж світло може не стати. Будь верть, я вже пшеницю молочу нам. Вже топчу її. Давай. Шнель. Капець, я думав, тут буде багато з цього поля її. А тут якась дупа. Махнатий зад. Просто кажучи. І знову ж висипати не буде де. Ну це да. Комбайн буде стояти зараз. Є, доїхав наш. Заглушим. Надіюся, зараз тут не загрузимо. Він зробив це. Тридцять чотири. Чина. Тридцять три. То зразу ціна впала. Ми багаті. Так, тепер не знаю, хай їде просто до бази. Нормально, майже 70-очка.
Щось не багато. Так, це ще може якесь поле, я маю щось прозівав. Так, 70, 77. А, ще пшениця там є. Ще пшениця буде да буде. А так, речка, і цю домолотити. Я за цю не забудусь. 77 пшениці в нас ще є. Капець. Куди діти? Куди діти? Чим приїхати, чим забрати? Не вистачає нам прицепів. Що тут у нас? 25 кубів? Скільки ще розширювач стоїть? Мабуть, дорого, зараза. Дорога, як то кажуть. Розширювач 150. Ви що там? Зовсім. Ще нема де поставити. Щоб всередину тикати. За туалетом. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, поки будемо з... якось так. Що там мекає? Дивіться, це скільки? 90 тисяч за баранчиків. Так, це буде їхача вічність. Це їде висипатися. Треба якийсь воз взяти в оренду. Чи може якийсь мега дешевий прицеп є? Прицепи. Щоб був чуть дорогше, чим задарма. 380. Це, в принципі, 162 тисячі. Я не вдалі. 81, я його продав. Дурко. Це такий самий. 132 тисячі. Це вообще пушка. Опачки. 111. Лідер. Віз. Турбоядерка. Це. Ай-яй-яй-яй-яй, що ми маємо? 500, розширювач 700, і він завжди їде вперед. Завжди попереду, так скажемо. Чи є потреба? 165, але ж тут ми маємо. 12, що чуть-чуть. Во-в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 о
Зараз покрасимо його. Колір. Не знаю, поки не придумав колір чого. Чому не можна раму чорною зробити? Ні, не дуже. Некрасиво. Не по вкусу. Піцевой якийсь колір взяти синій. Не. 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 Чому ж ти такий яркий? Це ж такий прицеп мене вдома. Та не той колір. Кольори якісь такі. Ядрені. І зім купляємо.
Брум-брум-брум-брум-брум. Це весь час зараз поч... Дивіться, воно вже грузне. Це чунчала. Да, в нас нема стронів великих, буде все в прицепах стояти. Газюри, 20 спідометрів бреше. Прицепів у нас буде. Абсолютно. Ні, не такі, як в мене. В мене повертається по-іначе. Тут трішки не то. Ай, ти їдеш довго. Відкрупи там гайку, включи дев'яту передачу. Так, скоро світло. Буде тю-тю. Це всієї гречки 7 кубів буде. 7. Пшениці багато. Ніби то ж поле не гігантське. А виходить добротно. Ніво, що ти задню точиш? Це знову висипати їде. Ну, дякую мені за таке. Не розумію, я ниви. Типа я далеко чи що? А чому тут кокоси літають? Не поняв я. Ой, культивації буде. Ой, багато, багато.
Одне сміття. Зараз знову поїдемо продавати. Піде і нива зараз поїде висипати, чи ні? Економ солярку. Белиссим. Ні, ну це даремно, не треба мене було штурхати. Їдем, бабосики. Give me money. На пшеницю ціна адекватна і зараз. Ну як адекватна? Ну 10 тисяч, ну. А тут у нас два поля зразу. А, ні, ні. Помилився, але велике зато якесь. Тормоза тут отеряє. Вісімдесят три хай буде. Вісімдесят одна, мабуть, тут найнижча ціна. Ну, так дивіться, я те поле купляв. Ну, 149 тисяч. 80 і 70 фактично. Так, дивіться, воно окупилося з першим врожаєм. Пшениця, може на карті Горбані більший врожай від пшениці. Просто сої всякі, там все оте щось геть дряхло росте. Сядь все на поле.
концу мир. Все. Як жарка з заглушеним двигуном піднялась? Так, на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Всім пока.